Тепер по Бахмуту. Ситуація в місті не суттєво змінюється, тому якось її детально, знову ж таки, описувати, говорити там по вулицях я не буду, бо це марна справа, оскільки фронт дуже рухливий. І постійно відбуваються певні просування росіян, інколи ці просування... От вони пройшли, зафіксували себе на якісь позиції, сфотографувалися, там відео показали своєю роботою бойовою, ну і все. Це означає, що, мовляв, карту заштриховуємо в червоний колір. Ні, це не зовсім відповідає дійсності, тому що зараз дуже часто наші бійці почали використовувати тактику, в тому числі і мінування тих територій, з яких ми виходимо, з метою подальшого перетворення тієї ділянки, куди зайшов ворог, просто на непридатну до ось такого закріплення. Ну і я далі детальніше розповім, власне, про цю тактику, яку, до речі, дуже детально описав у своєму одному з останніх своїх зведень австрійський аналітик Том Купер. Проте повідомлю лише, що на Іванівське були за останній час атаки ворога та на Предтечене. Ось активізувалися вони на південному фасі нашої оборони, хоча, відверто кажучи, дарма, що розумію, що їм це дасть. Тепер же про ситуацію в самому місті Бахмут, що пише, наприклад, Том Купер. Отже, він каже, що, по-перше, тут Збройні Сили України використовують таку тактику, яка полягає в тому, щоб малими своїми силами зв'язати великі сили ворога, і таким чином саме це й дозволяє нам говорити про те, що ми виснажуємо там російські війська, тому що в них перед ними стоїть велика політична задача – це захопити Бахмут. Їм треба перемогу, їм треба політична перемога для того, щоб згодувати її своєму власному суспільству. Відтак, звісно, що їхня пропаганда голосить про те, що дуже багато українських сил зав'язано зараз у боях в Бахмуті. Насправді, пише Том Купер, це дещо не відповідає дійсності, м'яко кажучи. На постійній основі зараз нас набагато менше сил, ніж, наприклад, було в січні цього року. Оцінює ці сили він близько 7-8 бригад, які боронять Бахмут, і в межах цих підрозділів постійно відбувається ротація. Саме тому виникає враження, що дуже велика кількість українських військ зав'язана у боях Бахмута, тому що постійно йде така тікучка кадрів, знаєте, постійно йде ротація, і відповідно засвідчуються різноманітні підрозділи, які ведуть бої там. Насправді, як він говорить, кожен контингент перебуває в місті від 2 до 7 днів, а потім виводиться для того, щоб не виснажуватися, тому що це якраз оптимальний час, коли війська не настільки виснажені, що втрачати концентрацію. А відповідно, в росіян такої ротації не відбувається, і від цього вони несуть більші втрати. Хоча і ця думка Купера, вона не зовсім відповідає дійсності, тому що є конкретно такі бригади, як, наприклад, 93-я, яка впродовж тривалого часу, фактично з початку зимового штурму, вона була перекинута до Бахмуту, і вона там перебуває. Так, можливо, в межах 93-ї бригади відбуваються ротації батальйонів і тому подібне, але по факту у нас є деякі підрозділи, які дуже довго ведуть оборону в одному місці. Це найбільш такі боєздатні підрозділи. Та ж сама 3-я окрема штурмова бригада, та ж сама 5-та окрема штурмова бригада. Вони не в місті, вони на околицях. 30-та, вона теж виведена дещо на околиці, але, наприклад, якщо говорити про те ж саме місто, я кажу, 93-я майже без ротації, хіба що в межах самої бригади. Звісно, що інші підрозділи з'являються, виходять, 92-га та ж сама бригада, те, що ми бачили. Так ось, все це створює враження, що дуже багато українських військ там зав'язано. Купер вважає, що це не так. Причиною того, що російські війська втрачають дуже багато своїх сил, якраз австрієць говорить про те, що тут вони стають, ну, надзвичайно виснаженими, надзвичайно втомленими. От як він пише, точно. Росіяни, які, схоже, не проводять ротацію своїх підрозділів, так само регулярно весь час воюють зі свіжими українськими військами, своїми виснаженими та зношеними підрозділами. У той же час основна маса ЗСУ навіть не бере участі у бойових діях. Вони знаходяться в тилу, відпочивають, реорганізовуються, проходять навчання, перепідготовку та перебувають у резерві. Тобто, я так розумію, що припускає австрійський аналітик те, що фактично зараз через горнило Бахмуту проходять злагодження, проходять тренування, проходять перевірку боєм майбутні контрнаступальні, в тому числі, можливо, українські підрозділи, або ті підрозділи, які
потрібно було в силу того, що там надійшло поповнення, мобілізовані з'явилися і так далі. Можливо, їх потрібно було якось в бойових умовах злагодити. І от, що далі говорить Том Купер, що така стратегія української армії, вона є необхідною. Оскільки, як уже неодноразово згадувалося, українці правильно зрозуміли, що немає способу змусити Путіна відмовитися від своїх задумів без колосального знищення військ Збройних сил Російської Федерації, без заподіяння масових втрат російським Збройним силам. Ну і справді, це якраз висновки, які ми мали би зробити за тими відступами, які здійснили росіяни не лише з правобережжя Херсонщини, але й з півночі нашої країни, коли вони змогли вберегти і свої сили, і свою техніку. Відповідно, як тільки вивели підрозділи росіяни із правобережжя Херсонщини, зразу ці підрозділи з'явилися на сході, і зразу ми отримали бійню, не інакше, як за Бахмут. Тому зараз виграшною стратегією є саме знищення російських військ, саме їхня, даруйте, така утилізація в районі Бахмута. А оскільки в нас немає значного запасу боєприпасів, в нас немає систем дальнього ураження, нас немає, нас багато чого, відверто кажучи, немає, так? Тому наше командування змушене ось так лавірувати, щоб вилавірувати ось це задачу знищення російських військ, їхньої утилізації. Ось така історія. А от щодо знищення, по суті, багатоповерхових будинків, які вже на захід від річки Бахмутка і де зараз ведуться бої, так от ви бачили це відео, я його показував про те, як кілька днів тому, минулого тижня, наші бійці просто завалили багатоповерхівку, яка була повністю замінована. Для чого це все робиться? Отже, таке мінування великих будівель у Бахмуті, зазначає Том Купер, особливо високих будівель, надається для того, щоб росіяни могли зайняти одну із них, а потім її підірвати разом із росіянами. Ну так, така стратегія, така тактика, точніше, вона може видаватися не зовсім гуманною, але погодьтеся, що якби росіяни не прийшли в Бахмут, то Бахмут би так не знищувався. Так, звісно, їхня пропаганда буде розносити ці факти. Але цього б не відбулося, якби, так би мовити, братній народ до нас прийшов у Бахмут. І зараз ми мусимо от знаходити такі методи. Якщо, звісно, росіяни закидають в такі багатоповерхівки недостатню кількість своїх підрозділів для штурму, то просто наші бійці контратакують, вибивають їх звідти, ну і, відповідно, знову залишають цей ласий шматок у вигляді багатоповерхівки, в яку, якщо Росія надійшла багато сил, звісно, що наші бійці її підірвуть. І фактично такими методами вже за останні тижні було знищено повністю кілька рот ВДВ і російських, власне, ЧВК Вагнера, ось тут, саме в самому Бахмуті. Тому утилізація цих боєздатних підрозділів далі продовжує відбуватися у цьому місті.